А сейчас я хочу сказать, что далее у нас выступление Веры Піскун. Дякую за долучення до цього заходу. Я є представником обласної універсальної наукової бібліотеки міста Дніпро. Я є головним бібліографом відділу наукової інформації і бібліографії бібліотеки вищеназваної обласної бібліотеки міста Дніпро і всієї області, звичайно. Я долучаюся до вашого заходу. Я розумію, що я трішечки випадаю з вашого контексту, але у вас була заявлена на четвертій сесії тема з соціальних мереж, тому я буду дуже рада представити напрацювання Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки у соціальних мережах у сучасному часі. Я додаю презентацію, далі буду йти за презентацією. Отже, соціальні мережі як інструмент популяризації інформаційних ресурсів та сервісних можливостей Дніпропетровської обласної універсальної наукової бібліотеки імені першовчителів слов'янських Кирила і Мефодія. Скорочено ми маємо назву ДОНБ. Звичайно, бібліотека сьогодні – це інформаційний, консультаційний, ресурсний центр, платформа для навчання, місце, де допоможуть кожному. І взагалі це ідеальне поєднання мудрості книжок і сучасних технологій. ДОНБ на сьогодні – це сучасний потужний інформаційний центр регіону, осередок комплектування і зберігання області, фондів всієї Дніпропетровської області. На цій невеличкій діаграмці є розподіл наших ресурсів за відсотками, тобто ми маємо 2 908 789 примірників документів, тобто це фонд ДОНБ. Ви бачите, що в нас питома вага різних видань досить різна, тому ми можемо виконувати досить різні функції, як наукові, так і популяризаторські. ДОНБ є регіональним науковим, методичним та інформаційно-консультаційним центром. І як центр консультаційний ми надаємо допомогу 623 публічним бібліотекам області, а також методичну та консультаційну допомогу з бібліотечних питань 1757 бібліотекам всіх систем, відомств та підпорядкувань. Безпосередньо ДОНБ до послуг читачів надає 13 спеціалізованих бібліотечних відділів, 9 галузевих секторів, 2 небібліотечних відділи. Ми є єдиною бібліотекою в Україні, яка не має єдиного приміщення. В нас 3 приміщення у 3 районах нашого великого міста. Головний офіс розміщується на вулиці Юрія Савченка, 10. Ще в нас є одне приміщення на проспекті Яворницького, це центральна частина нашого міста. І місто розташоване на лівому та на правому березі Дніпра. Ми розташовані на правому березі Дніпра, на лівому березі Дніпра є наш абонемент. Тобто такі традиційні структури для усіх бібліотек обласного рівня всієї України. Звичайно, всі читачі мають таку можливість відвідувати всі наші приміщення. Це стосовно реальної бібліотеки. Але сьогодні інформація не має ні меж, ні кордонів. Сучасна людина має отримувати знання будь-де, у будь-який час, вміти робити висновки та створювати власну картину світу. Звичайно, сучасна бібліотека сьогодні – це не тільки реальне місце, куди можна прийти за книгу, але й віртуальний простір, який майже не має обмеження у своїх можливостях. Бібліотеки ще не найперші зрозуміли, що мережа є універсальним середовищем для навчання, спілкування, розваг, і ще не найперша з культурних закладів будь-яких побачила можливості та переваги використання інтернет-ресурсу для задоволення користувачів бібліотеки. Звичайно, з того часу, як інтернет оселився в наших бібліотеках, в наших домівках, бібліотека дуже великий час працювала і надавала уваги саме цьому спектру, тобто спектру освоєння віртуального простору. На сьогодні, за роки плідної праці, у віртуальному просторі ДОНБ створила власний віртуальний бібліотечний простір. Тобто бібліотека надає доступ до власних фондів. Бібліотека пропонує інформаційні та сервісні послуги для користувачів. Бібліотека навчає колег-бібліотекарів. Бібліотека розширює світогляд будь-якої особистості. Форми існування бібліотечно-віртуального простору зазвичай єдині. Це сайти бібліотек, профілі у соціальних мережах, блогосфера, відеохостинг, чат-боти.
Звичайно, ДОНБ як потужний центр і як регіональний центр присутній у всіх цих можливостях. ДОНБ має свій власний сайт, започаткований ще у 1999 році, тобто глибина його досить велика. ДОНБ – це ресурсні та сервісні можливості і у реальному часі, і у віртуальному середовищі. Тобто сайт є провідником бібліотеки у віртуальне середовище. Окрім цього, бібліотека дуже плідно співпрацює у соціальних мережах. Дуже доволі давно, у 2011 році, було започатковано сторінку у соціальній мережі Facebook. Сторінка має назву відповідно Дніпропетровська обласна універсальна наукова бібліотека. Також у мережі Facebook присутні відділи бібліотеки, бо їх велика кількість, як я вже про це казала. Сьогодні ми поширюємо, так би мовити, свої можливості і свою інформацію також у Інстаграмі. Бібліотека започаткувала власну сторінку, комунікує з користувачами через популярну платформу Інстаграм. Також із останнього започаткованого в нашій бібліотеці – це чат-бот. Для послуг користувачів ДОНБ – інтелектуальна бібліотечна інформаційна система IBIS доступна у двох месенджерах – у Телеграмі і у Вайбері. Стосовно обраної тематики, звичайно, соціальні мережі опановані нами дуже давно і дуже фундаментально. Сторінка Дніпропетровської обласної наукової бібліотеки, ви бачите її інтерфейс на світлині у презентації, започаткована 8 липня 2011 року. Сторінка має головне своє завдання – просування бібліотечного фонду, послуг та ресурсів бібліотеки. Інформаційна одиниця сторінки – звичайно, допис, який містить інформаційне або рекламне повідомлення. Об'єкти допису – звичайно, перш за все, це джерело – книга, періодика тощо. Інформація про загальнобібліотечні заходи, звіти про заходи, які відбулися вже у бібліотеці, окрема промокампанія, звіт про проведену кампанію, поточна робота започаткованих бібліотекою клубів, гуртів і таке інше. Інформація про нові надходження до фондів ДОНБ, поточні події життя відділів ДОНБ, визначна календарна дата та заходи з цієї нагоди, ювілейна дата особи, події та відповідні матеріали з фондів ДОНБ щодо цього інформаційного приводу. Святкові дні та події до цих свят у ДОНБ, реклама контенту блогу ДОНБ і багато інших матеріалів. Звичайно, всі дописи помічаються хештегом, що надає можливість групувати подібні повідомлення та отримувати набір цих повідомлень, які містять інформацію, споріднену інформацію. На наступному слайді ви бачите світлини, яким чином це представлено на нашій сторінці у ДОНБ, тобто різні приводи і все, що відбувалося з цих приводів. Будь-то захід, будь-то отримана нова партія книг або періодичних видань, будь-то заходи бібліотеки з навчання колег, будь-то клуби, гуртки, будь-то звіти, будь-то інформаційний привід, взагалі все, що, про що я тільки що казала теоретично, таким чином виглядає практично. Окрім головного сайту, головної сторінки на Фейсбуці, я вже казала, що деякі відділи представлені власними сторінками. Частиною віртуального бібліотечного простору і її повноцінним веб-ресурсом стала сторінка «День за днем», яка була започаткована у 2014 році. Ця сторінка є продовженням багаторічного проєкту ДОНБ «Календарі знаменних та пам'ятних дат», але дещо ширшим завданням, дещо ширшим інформаційним приводом. Інформаційна одиниця сторінки – звичайно, допис. Об'єкт допису – це знаменні, пам'ятні, визначні дні історичного минулого України, свята української держави, сучасного етапу розвитку нашої країни, міжнародні дати, визначні дні, тематичні свята, які визначає світове співтовариство і які надають можливість розширити світогляд користувача. Пізнавальна, корисна, цікава інформація про видатних особистостей минулого і сучасності зі всіх галузей людської діяльності. Свята народного календаря, опис народних традицій та вірувань з переліком обрядодій, прикмет і передбачень. Неофіційні та нерегламентовані свята, що надають можливість творчому просторі, проявам індивідуальності, розширенні обізнаності та світогляда.
Звичайно, для покращення орієнтування користувачів, анатоми і бібліотекарі, і бібліографи, у цьому всьому великому масиві інформації застосовуються тематичні рубрики. Тематичні рубрики розроблялися не один день, не один місяць, не один рік, і поєднані сьогодні за такими рубриками. З історії державності України, з історії державотворення, гордість України, наша історія, жінки України, золоті імена, улюблені літературні твори, літературне свято, радість шанувальників, історія в особах, з історії кінематографа, з історії відкриттів, з історії винаходів, з історії спорту, з історії музики. Це невеличкий, так би мовити, ресурсний доробок, який ми застосовуємо для того, щоб користувачу було цікавіше, наочніше отримувати інформацію. Надалі у світлинах представлені, звичайно, пости. Ви бачите, що ці пости мають дуже велику кількість переглядів, поширень, коментарів. Тобто все, про що я тільки що казала, відображено у цих світлинах. Щоб не зупинятися дуже довго і не обтяжувати вашу увагу, ви бачите, що всі ці дописи мають різне поширення, різний відгук, але вони його мають. І це дуже цікаво і дуже плідно для бібліотеки. Якщо казати про увагу користувачів, то будь-які пости користуються цією увагою. Люди цікавляться майже всім. Тобто таким чином бібліотека розповідає про свої можливості, про свій інтелектуальний ресурс. Щодо посту, який має найбільше поширення, це пост цього року, який має 663 поширення, 59 890 переглядів, 17 коментарів, 270 лайків. Звичайно, нам дуже приємно, що люди звертають увагу на нашу працю, а таким чином звертають увагу і на бібліотеку. Ви бачите, що будь-який пост, будь-який допис, він проілюстрований світлинами, які зроблені власноруч. Бувають випадки, коли він проілюстрований медіа доповненням. Але все це, воно доволі цікаве для користувача. Ми це бачимо, ми маємо відгук, бачимо і дуже щасливі, що люди звертають на нас увагу. Тобто ви бачите і сучасне, і минуле, і постаті, і все, що цікавить людей, все присутнє на нашій соціальній сторінці. Всі дописи, звичайно, помічаються хештегом, як я вже і казала. 8 років поспіль сторінка «День за днем» є проєктом, що діє постійно, тобто щоденно, без виключень вихідних, святкових днів і таке інше. Сторінка стала частиною віртуального бібліотечного простору. Вона дозволяє відстежувати читацький попит на інформацію, чути та розуміти настрої суспільства та реагувати на них змістом інформації, що надається у дописах. Підтримувати зворотній зв'язок з читачем. Це дуже корисно на сьогоднішній день, коли багато людей проводять своє дозвілля та й робочий час у соціальних мережах. Тому, коли люди бачать наші світлини, бачать наші дописи і реагують, комунікують з нами власними зауваженнями, власними доповненнями, це дуже цікаво і дуже перспективно. Тобто ми бачимо реальний відгук нашій роботі. Ми присутні в віртуальному бібліотечному просторі на користь громаді та широкому загалу читачів з різних куточків світу. На сьогодні кількість сторінки вже наближається до 3000. Для такої сторінки це доволі багато. Я розумію, що у світовому вимірі це не дуже багато, але для сторінок такого чину я вважаю, що це є досягнення. І таким чином можна сказати, що через посередництво соціальних мереж бібліотека виконує просвітницьку та популяризаторську місію, яка властива бібліотеці і вкотре бібліотека доводить великий потенціал у сучасному інформаційному світі. Вірність обраного профіля сторінки підтверджують статистичні дані. Рік за роком нашої кропіткої праці ми спостерігаємо зріст показників. Іноді повільний, іноді швидкий, але він завжди є на плюс, не на мінус. До проєкту долучаються поціновувачі з різного куточків світу, майже зі всього світу. Я не обтяжую презентацію такими даними, але повірте мені, у нас є користувачі і дописувачі, реципієнти з усіх куточків світу, і за кордону, і з території України, і з території сусідніх держав. Тобто все це додає авторитету сучасній бібліотеці.
Звичайно, діаграму я не буду озвучувати показників, але ви наочно бачите, якщо подивитися динаміку, ви побачите, що 2021 рік і 9 місяців цього року, вони говорять самі по собі. Тобто показники виросли, у питомій вазі збільшилися. Звичайно, ми, держава наша зараз потерпає від серйозної величезної проблеми, і багато людей вони осіли вдома. В домашньому, так би мовити, інтер'єрі. І, звичайно, кількість користувачів нашої сторінки збільшилася в декілька разів. Цьому є пояснення, але ж ми вважаємо, що цьому є пояснення і в нашій дії, в наших діях, тобто те, що ми працюємо кропітким чином кожен день. Звичайно, дуже цікаво і дуже корисно отримувати зворотній зв'язок у соціальних мережах, але і дуже цікаво і корисно співпрацювати з цільовою аудиторією. Виходячи з того, що ви освітяни, і ми маємо невеличкий досвід і доробок роботи з, власне, з освітянами, такою аудиторією є для нас аудиторія Дніпровської академії неперервної освіти. Протягом 5 років ми співпрацюємо з цим закладом, і ми працювали наочно, тобто в офлайні, проєктом «Освітянські студії». Звичайно, вони відвідували нашу бібліотеку, вони працювали на нашій, так би мовити, базі, але ми перед ними завжди розкривали можливості обласної бібліотеки. І це на користь йшло обом сторонам, тобто і їм, і нам. Звичайно, з настанням пандемії і з переходом України у відкритий військовий конфлікт, цей проєкт ми не полишили, але перевели його в онлайн. Виник проєкт «Освіта онлайн», і у режимі відеоконференції на платформі Zoom протягом багатьох зустрічей у 2021 році ми комунікували з високопедагогами, які дізналися більше і про бібліотеку, і про наш досвід роботи в соціальній мережі. 22-й рік, незважаючи на ситуацію, продовжує цю традицію. Керівники шкіл, педагоги-методисти, педагоги-предметники, організатори освіти, бібліотекарі шкіл області мають можливість отримати інформацію та доступ до віртуальної бібліотеки, в тому числі до соціальних мереж, в яких присутня ДВНБ. Соціальні мережі бібліотеки стають у нагоді при проведенні виховних годин, при формуванні тематичних планів, позашкільних заходів, при створенні презентацій тощо. Світлини, які перед вами, ви бачите платформа Zoom, ми співпрацюємо з освітянами, освітяни нас відвідують, ставлять питання, долучаються до наших соціальних мереж, користуються нашим напрацюванням. Коли ми працювали в офлайні, ми надавали їм бібліографічні посібники, календарі. Зараз ми надаємо це у віртуальному просторі і також через соціальні мережі. Бібліотека протягом багатьох років створює власний медіапродукт. З огляду на це бібліотеку започатковано власний YouTube-канал, до якого ми, в який ми виставляємо всі напрацьовані матеріали. І у будь-який час всі бажаючі можуть переглянути відеоогляди, відеоуроки, відеокліпи, відеорозповіді, відеопрезентації, відеокнижки, відеоконкурси, відеокампанії, відеоспогади, буктрейлери, слайд-огляди. Все це є доречним і корисним і для загального користувача, і для освітян. Звичайно, весь доробок бібліотеки, все, що ми викладаємо, бібліотека представляє не тільки в соціальних мережах, звичайно ж, представляє мережі YouTube, але й на сайті нашої бібліотеки. Всі бажаючі можуть долучитися до нашого доробку. Дякую вам за увагу. Це все, що я хотіла розповісти коротенько про соціальні мережі. Ще раз дякую за те, що за нас запросили до свого заходу. Спасибо большое, Вера. Пожалуйста. Да, в библиотеках сейчас очень важно иметь свои аккаунты в социальных сетях. Вот наша библиотека тоже активно использует различные аккаунты, в том числе в Фейсбуке. У нас есть свой Телеграм-канал. Мы используем разные каналы и инструменты связи для того, чтобы быть на коннектиться с нашими пользователями, в том числе не только профессурой и студентами, но еще и с нашими коллегами из других библиотек, с которыми мы имеем тесные связи в Казахстане, с которыми мы стараемся делиться нашим опытом.